Самостійно ладнають вітрило на дошку та стають на воду. Спортсмени готуються до відповідального змагання. Вітер хоч і не сильний, десь 3 метри за секунду, проте має північний напрямок. Цей невеликий факт визначальний для того, чи відбудеться заплив. Адже якщо вітру немає або ж його напрямок не визначений, віндсерфінгісти не зможуть рухатися водяним плесом. Ну, в таку погоду не дуже добре ходити, через те, що ну, дуже треба багато сили прикладати до, ну, до того, щоб виграти перегони. Ну, коли з вітром, то легше йти, а коли немає, то треба... Ну, це дуже багато тратити сил. Тернополянин Максим – один із тих, хто бере участь у чемпіонаті України із вітрильного спорту. Він відбувається у класах вітродушок «Бік Техно» – дитячий та «РСХ» – для дорослих. Позмагатися з'їхалися команди із Миколаївської, Дніпропетровської, Кіровоградської, Київської, Донецької областей, а також Республіки Білорусь. Усього 30 учасників, третина із них – тернополяни. В Тернополі вперше проводяться змагання такого рівня, чемпіонат України. Ми вирішили взяти на себе таку місію, спробувати, тому що секція Тернополя дуже високо ціниться в Україні, високий рівень ми маємо, наші спортсмени завжди є переможцями всеукраїнських змагань. І, а крім того, і акваторія, і інфраструктура міста, і берег, і база наша – все сприяє для того, щоб проводити такі змагання. На плесі щодня спортсмени проводять 3-4 години, хоч приїхали командами та кожен сам за себе, а чи змагаються за звання чемпіона України. У нас дистанція складається, це старто-фінішна лінія. І є перший-другий бойок, така своєрідна петля. І от треба зі старту обігнути перший, потім другий і фінішувати. Для молодших це одне коло, для старших це 2 кола. Приблизно одне коло – це біля 1,5 кілометра. Чемпіоном України серед дорослих, серед чоловіків став Олександр Гончаренко із Миколаєва, серед жінок – миколаївчанка Анастасія Валькевич. Серед підлітків перемогу здобули тернополянин Іван Колодницький та гаркава Анжеліка із Кіровоградщини. Тернополяни також здобули і інші призові місця у кожній із категорій.